Це нора бабаків. Коли тваринки впадають в сплячку, вони її щільно закривають землею. Втім, зараз добре видно, що вхід відкритий. Що свідчить, бабаки прокинулись. Для спеціалістів це стало неочікуваним. Звичайно, наші сорки ложаться в сплячку десь в кінці августа, початку сентября. Вот. И самое раннее просыпание у нас наблюдалось 22 января. А, как правило, это где-то конец февраля, начало марта. Так что обычно день сурка, который празднует весь мир, наши сурки проводят спячки у себя в норах. Влітку 2017-го родина бабаків залягла у сплячку ще 14 червня. Вплинула спека. Але такого раннього пробудження біологи не очікували. Для порівняння, минулого року тварини прокинулись 22 лютого. На сьогодні бабакам вже запропонували їхню улюблену їжу – моркву, капусту тощо. Часть корму вже зникла. Тобто, вероятно, ночі вони виходили, щось утащили себе в нору. Сурки… Вообще-то вот наша группа поначалу была достаточно общительная, когда родились дети, они тут были на экспозиции, к посетителям очень спокойно относились, но как-то с возрастом стали более осторожны. Тепер, як розповіла Тетяна Бондаренко, побачити полохливих тваринок можна вкрай рідко. В Миколаївському зоопарку бабаки живуть вже багато років. Саме цю пару привезли з Луганщини в 2009 році. Виловили її в дикій природі. Згодом тварини дали потомство. Тепер у вольєрі мешкає велика родина. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.